Візитки та інша поліграфічна продукція у Борисполі. Рекламна агенція Artmix Media. Важливі дрібнички для вашого бізнесу. На стадіоні «Колос» відбувся фінальний матч розіграшу Кубку регіонів Федерації футболу України 2015-2016 років. Такий турнір відбувся вперше в Україні з метою активізації роботи з розвитку масового аматорського футболу. Із 24 збірних команд областей, які взяли участь у розіграші призу, вийшли у фінал команди Львівської та Кіровоградської областей. Сьогодні історичний момент в тому, щоб ми наградили і вибрали ту команду, яка буде представляти Україну в Мальті, на груповому етапі вже победили УЄФА, де будуть обрані лучші регіональні представителі команд від усієї Європи. У перерві між матчем вболівальників розважали виступами художніх колективів Борисполя. Окрім того, у цей день відбувся футбольний турнір серед дітей. Федерація футболу України та Фонд розвитку дитячого футболу вручили подарунки кожному маленькому спортсмену. А саме футбольні м'ячі, футболки та сувеніри із атрибутами федерації. Також подарунками нагородили паралімпійську збірну із футболу, яка 31 серпня вирушає на паралімпійські ігри в Ріо Жанейро, що у Бразилії. Перший віце-президент Федерації футболу України Вадим Костюченко вірить, що турніри за Кубок регіонів надалі будуть розігруватися в Україні. Я впевнений, що саме Кубок регіонів УЄФА дає можливість молодим хлопцям реалізувати себе в футболі, тим, хто не зміг реалізувати себе в професійному футболі. Із результатом 2-0 виборола перемогу та стала володарем Кубку збірна команда Кіровоградської області. Тренер команди переможців Олександр Прошенко привітав футболістів із успішною грою. Наших ребят, нашого президента Поворознюка, там на базі його збірної Кіровоградської області зробила. Він багато сил, енергії, фінансів вложив в цю перемогу. Я хочу їх поздравити всіх. Це історична перемога. Це перший кубок регіонів. Ми дуже довольні. Міський голова Анатолій Федорчук підкреслив майстерність і жагу перемоги збірної команди Кіровоградської області. Також мер Борисполя наголосив на тому, що проведення такого матчу є честю для міста. Вперше започатковано Федерацію футболу України такий кубок. Вперше. І фінал проводиться саме в місті Борисполі. Не в Києві, не у Львові, не в Харкові, а саме в місті Борисполі. Розумієте, тому ми повинні пишатися нашим містом, пишатися, що у нас є найкраща арена. Стадіон в Київській області – це точно. Це не я сказав, це сказали гості. Тож побажаємо удачі представникам України на турнірі за Кубок регіонів УЄФА. Та сподіваємося, що проведення таких матчів стане традицією для Борисполя. Юлія Марценюк, Тетяна Поминальна, Михайло Головненко. Новини, телеканал «Бориспіль».